Так, там є Ігор. Ігор, будеш казати, якщо звук погано чутно. Добре, тому що у нас записується, і добре, що ти там є. Добре, добре. Та ні, нормально. Воно достатньо звуку. Коротше, сьогодні у нас запрошений лектор Олексій Калинюк. Він у нас іноді, я його бачите, іноді запрошую і послухати, що він розповідає про транспорт, тому що він у нас експерт з транспорту. Я оцю штуку закрию, щоб вона тобі не заважала. Це флотинг, це і називається, так? А якщо вона тобі потрібна, то ескейп натиснеш. Коротше, я даю просто слово Олексію і вперед. Ну, сьогодні поговоримо про транспорт, так, щоб тебе було добре. Я не хочу затиляти. Ти хочеш? Тобі затиляє. Він класно виїхав, так просто сідає. Так, поговоримо про транспорт сьогодні. Що таке транспорт? Це рух заряду крізь різні середовища. Ну, це може бути будь-яке середовище, кристали там або навіть вакуум. Всім відомо, що вакуум також електронно може якось рухатись. Почнемо спочатку. Це в 1826 році був відкритий закон Ома. Про що він свідчить? Про те, що струм пропорційний електричному полю. І коефіцієнт пропорційності це провідність сігма. Ніхто тоді не знав, що таке носії заряду, що таке струм, але винайшли такий закон. І для простоти, от тут написано більш простий вираз. Струм пропорційний напругам поділити на опір. Опір – це якийсь у нас є об'єкт, який має опір, крізь який струм тече, і на ньому падає напруга. Ну і перші дослідження почалися у різного опору, у різних об'єктів. І перше дослідження надпровідників було здійснено Майклом Фарадеєм, і він отримав від'ємний температурний коефіцієнт опору сульфіду срібла. Що це значить? Це коли у нас зменшується температура, опір зростає, на відміну від металів. Ну, звісно, у металів навпаки все відбувалося. Потім був відкритий магнітно-резистивний ефект, коли магнітне поле впливало на опір об'єкту. Ну і далі був відкритий закон Відельмана Франца Лоренса, який вказував на те, що у нас теплопровідність, відношення теплопровідності і електропровідності металів пропорційна температурі. Тобто це вже вказувало на те, що у нас якимсь чином носії струму впливають на не тільки на струм, але й також на теплопровідність. Оцей закон тут представлений. Ну, ви, мабуть, з комп'ютерами якось зустрічались, бачили там охолодження на процесорах, так? І, мабуть, знаєте, що мідні радіатори найкраще, потім ідуть алюмінієві, тому що провідність міді найкраща, тому теплопровідність цього радіатора також найкраща. Все просто. Чим краще теплопровідність, тим краще провідність струму. Ну, далі був знайдений ефект Холла. Ефект Холла був знайдений завдяки, ну, було дуже багато досліджень електромагнітних теорій, і підсумок став Максвелл, ну, рівняння Максвелла. І з цих рівнянь свідчило, що, ну, і раніше дослідження Фарадея було, що якщо є два провідника струмом, то вони притягуються або відштовхуються в залежності від напряму струму в них. І звісно, що почали шукати причину цієї сили. Було дві такі думки. Або це безпосередньо струм притягується, або носій заряду, або це безпосередньо об'єкт притягується, в якому тече струм. І для того, щоб це вияснити,
Холл зробив такий експеримент і виявив, що якщо у нас протікає струм, от тут позначено скрізь якийсь об'єкт і прикладено магнітне поле перпендикулярно до струму, у нас виникає різниця потенціалів перпендикулярно до напрямку струму. Якщо роздивитися рух заряду електронів, то під дією магнітного поля в русі вони змінюють свою траєкторію і накопичуються на стінках нашого об'єкта, тому виникає різниця потенціалу. Ну, тим самим це називається пол-ефект. І тільки у 1895-му Лоренс описав силу Лоренса і пояснив цей ефект. Ну, а самі носії зарядів були знайдені лише в 1897 році, гораздо пізніше. Ну і подивимося, як ми бачимо, дуже багато дослідів було зроблено з транспорту струму крізь різні об'єкти, в полі, без поля. І для того, що ми маємо на сьогоднішній день, ми маємо дуже багато різних сенсорів, які засновані на різних ефектах транспорту. Це в першу чергу це різні температурні датчики. Наприклад, це резистор, який зроблений просто з дроту такого довгого, який робиться з нікеля або платіну, тому що це чисті метали. І вони змінюють свій опір зі зміною температури. Так визначається температура. Датчики вологості робляться. Два таких електроди, між якими речовина, яка змінює свій опір відповідно з вологістю. Ну і фоторезистори. Фоторезистори. Це теж змінить свій опір під дією опромінення світла. Ми бачимо, що фотографії проведені, що зміна опору дуже, дуже сильна. Дуже сильно змінюється опір освітлення. Також є датчики тиску, які використовуються у вагах різних сучасних. Є два електроди, між ними гель, який проводить. Звісно, коли стискувати цей гель, товщина його змінюється опір. Раніше, до речі, так перші телефони працювали, коли були не ємністні сенсори, а сенсори на пристані. Дві плівки з гелем. Ну і на основі Холл-ефекту є багато різних сенсорів. Це Холл. Сенсор магнітного поля, в якому схема розположена внутрі мікросхеми, і вона видає пропорційну напругу, пропорційну подругу. Так, ну і це сенсор струму, заснований на Холл-ефекті. Тут дуже складна схема, бачите, все внутрі мікросхеми зроблено. Струм тече у нас по товстим дротам. Рядом знаходиться холл-датчик, який вимірює магнітне поле, наведене цим струмом. І схема підсилювачів, стабілізація струму і так далі. І ми отримаємо на виході напругу пропорційну струму. Для чого так зроблено? Для того, щоб можна було дуже великі струми пропускати скрізь цю систему. Я знаю, там ще перевага в тому, що там гальванічна розв'язка. Так, гальванічна розв'язка, і тут бачите дуже маленький опір. Дуже маленький опір. Бо вимірювання струму в двох варіантах є, в цьому і в іншому, ну про інше поговоримо. Да? Як же вимірювати опір? Як же раніше вимірювали опір? Ну це принцип вагів, коли у нас є два плечі з опорами R1 і R2 і RA і RX. RX – той опір, який ми хочемо виміряти. Якщо ми підключимо напругу і у нас збалансований міст, такий міст в
Ватсона, якщо він збалансований, то у нас різниця між точкою 1 і точкою 2 у напрузі відсутня. Струм не тече, і наш гальванометр нічого не показує. Тобто задача зводиться до того, щоб підібрати резистор RA таким чином, щоб не було струму через гальванометр. І ми можемо свідчити, що у нас виконується таке рівняння в цьому випадку. Це дуже чутлива схема, вона запропонована досить давно. І за допомогою неї можна вмірювати опори від 0,1 Ом до 100 МГм. Який тут недолік? Коли ми вмикаємо наш об'єкт для вимірювання, то ми бачимо, що то виникають різні небажані ефекти. Наприклад, різниця потенціалів. Там, де ми доторкаємося вимірюваним об'єктом до нашої системи, виникає якісь потенціали контактні. Також опори контактні. І для того, щоб це якось уникнути, була придумана наступна схема, теж досить давно, де два опорних, один вимірювальний і опорний резистор підмикається чотирма точками. Тобто струм тече через два контакти, а напруга міряється на інших двох. Це дає можливість нам прибрати ефекти, пов'язані з контактними потенціалами або з опором дротів підводящих. Ну, тут можна отримати від 1 мікроома до 1 мікроома до 25 Ом виміри проводити. Звісно, що зараз це було давно. Які тут незручності? То, що вам завжди приходиться змінювати резистор ПРА для того, щоб підібрати баланс моста цього. І це дуже довгий процес. Тобто, щоб вам виміряти один опір, потрібно багато часу витратити. Якщо у вас цей опір, наприклад, температурний датчик, він змінюється дуже швидко, і температура змінюється, ви будете не встигати це робити. Ну, сучасним, зараз вимірюється все мультиметрами, причому є два підключення. Це двоточкове підключення, коли просто беремо мультиметр і підмикаємо і міряємо опір дроту. Тоді у нас струм і напруга тече, ну, струм тече по дротам, по яким вимірюється напруга. Це суттєвий недолік для вимірів малих опорів. І чотирьохточковий, коли у вас дроти струму окремо, струм по окремим дротам тече, напруга міряється по окремо. Це дуже важлива річ, слід звернути увагу, це чотирьохточкове підключення, коли струм і напруга на різних дротах подаються. До чого це робиться? Для того, щоб ми не вимірювали падіння напруги на струмових дротах, безпосередньо на зразку. Звісно, з'явилися цікаві методи вимірів опору. Це метод Ван дер Пауле. Він виник для того, щоб вимірювати опір плівок, різних плівок товщиною D. В чому він полягає? Якщо у вас є якийсь об'єкт неправильної форми, так? Неправильно. І вам потрібно опір цього об'єкта виміряти, то вам достатньо зробити два виміри, під'єднати напругу, наприклад, до 4,3, струм до 1,2, поміряти раз опір, потім перевернутися на 90 градусів, під'єднати напругу до 1,4, струм до 2,3. І отримати два опори, вирішити це рівняння. От є у степені пі мінус опор відносно ро с. І знайти опір. Ну, це рівняння не так-то легко вирішити, але для якихось прямокутних речей воно вирішено. І от знайде наш такий простий вираз. Тобто ви маєте буквально будь-якої форми об'єкт, ну, звісно, опуклої форми, і ви можете винайти його питомий опір, якщо він має постійну товщину. Це дуже зручно
річ, вам не потрібно ніяких витрат структур, якісь дратів робити з цього об'єкту. Ще такий метод є, коли у вас електроди знаходяться в одному ряду. І також є вирази для знаходження бетонного опору. Тут, наприклад, струм подається по зовнішнім електродам, напруга по внутрішній лінії. І використовуючи ці вирази приведення, також знаходиться бетонний опір. От, наприклад, тут приведені мої виміри опору провідного такого кристалу вищої критичної температури, і як він змінюється з температурою його опір. Приведені три криві, тобто у мене було 6 електродів, і опір мірявся центральній частині, тут і тут. Ще було два додаткових, тобто струмок електродів. І після цих перерахунків ми бачимо, що всі криві співпадають, тобто ця формула працює на практиці. Ну і, до речі, хочу сказати, що це, бачите, з пониженням температури опір росте, це така поведінка притаманна напівпровідниковим структурам. Тут я привів, як приклад, цю систему, яку я виміряв, так? Це був на кристал, і оці за допомогою літографічного способу зроблені контакти, 6 контактів, які торкаються кристалу цих точок. І відповідно цього можна міряти опір кристалу від температури. Так, ну, це ми стосовно опору поговорили. Тепер говоримо стосовно вольтамперних характеристик. Вольтамперні характеристики, ви знаєте, що це, да? Це залежність вольтів від амперів. Це тут наведені для транзистора, наприклад, вольтамперні характеристики. Ми тут, ну, це звичайні характеристики з різних документацій, нічого такого особливо нема, але ми повинні знати, що є у нас нелінійні елементи, де у нас опір змінюється від струму, який протікає в об'єкт. От для того, щоб поміряти вольтамперну характеристику, нам потрібно мати два канали. Один міряє струм, один напругу. Наш об'єкт, який помічений таким хрестиком. Тут, наприклад, приведено результати досліджень Джозесонівського контакту, він, як бачимо, нелінійний, тобто у нього опір дорівнює нулю до якогось значення струму, ну тут 0,5 мА, потім опір з'являється у виді таких гілочок. І якщо прикласти магнітне зовнішнє поле, то опір, то критичний струм цього контакту дорівнює нулю, і ми бачимо такі, як лінійну залежність, яка притаманна звичайному опору, резистору, звичайно. Ну, це все міряється на сучасному рівні такими платами, які розширення, які знаходяться в комп'ютері зазвичай, або іншим чином під'єднані. Вони складаються з аналогових перетворювачів, які перетворюють напругу просто в цифри і подають програму домірювання. Ну, тут я привів 14-бітний аналог цифропоперетворювач, але він швидкий, він може виконувати 1,2 гігасампла в секунду вимір. Це досить багато. З якими проблемами ми стикаємося? В першу чергу це шум. От ми бачимо, оці характеристики дуже зашумлені. Так, так? Тобто шум нас переслідує усюди. Усюди нас переслідує. Для того, щоб якось з ними боротися, можна застосовувати різні методи. Тут застосовано усереднення, от знайдення такі криві шуму витягнути. Завдяки тому, що дуже багато у нас вимірено точок, у нас така можливість з'явилася.
провести такі усередження. І, звісно, що велика кількість вимірів на секунду дає нам можливість отримати багато точок і робити різні усередження. Звідки береться шум? Давайте трошки поговоримо. Ну, шум це відомо, то навіть ноутбук шумить зараз, так? Це якісь небажані звукові ефекти, а в електронних схемах виникають різні шуми, і теж небажані, з якими треба боротися. Але шум не тільки приносить якісь небажані речі, але дає нам розуміння про процеси, які проходять в наших об'єктах. Тобто кожен процес має свій шум. Як вимірювати шум? Зазвичай це спектром аналізатора вимірюють. Він показує амплітуду сигналу від частоти, таку розвертку має амплітуда сигналу частоти. І звісно, що різні частоти, різні діапазон частот, різна ціна цього обладнання. Ну, які бувають шуми? Знаєте, якийсь тип шуму? Біли, це дуже добре. Ну, дивіться, от є шум такий, який пропорційний одиниця на частоту в квадраті. Це пов'язане з броновським якимось рухом. Якісь, мабуть, біологічні об'єкти, чи ще якийсь рух відбувається, такий шум. Тобто можна вивчати, бачити такий шум, уже знаєш, від чого він, звідки він береться. Є шум, синій такий шум, який пов'язаний з сторінковим випромінюванням. Ну, це все з розпадом і різними речами пов'язане. У нас він не зустрічається, звісно, але що не зустрічається в електроніці, це відомий такий флікер-шум. Це одиниця на F. Він присутній, ну, будь-де. Навіть якщо якийсь датчик землі відкнути, то земля дрожить, як теж такий шум породжує, сама земля. Біологічні об'єкти, там, в астрономії він присутній, там, в зміні клімату. Це дуже загадковий шум. Він низькочастотний, бачите, на високих частотах його нема. Він низькочастотний, але він присутній будь-де, будь-де. Це дуже цікава річ, займатися вивченням його причин. Самий загадковий шум. І другий шум, який нас цікавить, це перший шум, який нас цікавить, це другий. Це найстарший шум, який пов'язаний з температурою. З температурою. Будь-який нагрітий резистор у нас, будь-який нагрітий резистор дає шум. І от в 1928 році, вирішивши деякі там рівняння, була знайдена спектральна плотність цього шуму, яка пропорційна 4 КТР, Р де опір резиста. Також знайдена критична частота цього шуму, вона виявилась дуже високою, 6 на 10 12 Гц для кімнатних температур. Тобто цей шум, який насправді в будь-якій радіоелектроніці чути, в телевізорі, там, де, будь-де. Тобто два шуми. Низькочастотний такий, який дуже на низьких частотах, і шум найкріста, пов'язаний з температурою. Давайте роздивимося, яка потужність цього шуму. Оце вираз для потужності. Константа Больцмана на температуру на дельта F. Що таке дельта F? Це смуга, в якій ми вимірюємо шум. От, наприклад, взяли смугу 1 Гц, тут вимірюємо. Що у нас виходить з цього? Що шум, що потужність пропорційна смузі. Тобто, чим більше смуга у нас, тим більше шумі. Тут приведені деякі розрахунки. Якщо, наприклад, брати різні сучасні речі, безпровідні сітки, там, так, тому подібне,
дивлячись у ширини каналу, у нас різний шум. Тобто, наприклад, Wi-Fi різних модифікацій, бачите, різних модифікацій має різну ширину полоси. От N – це останній, там, здається, да, 40 МГц полоса. І, звісно, що шум у нього менше, тому і дальність прийому більше, і дальність, ну, і дальність зв'язку з роутером більше. Якщо зменшити, ну, якийсь там GSM, ну, звичайний стільниковий зв'язок, це 200 кГц полоса, це значно краще, ніж Wi-Fi виходить, і на телефоні зв'язок, звісно, буде більше, ніж за Wi-Fi. Ну і FM, ну, якісь радіостанції, якісь просто переносні, вони мають ще кращі характеристики в зв'язку з тим, що полоса вища. Для голосу скільки треба, яку полосу для того, щоб передавати голос, хто знає. Ну, мабуть, можна якимось там легесно 5 убити. О, правильно, правильно, так. Да. Ну, можна і 3, і 2,5. Ну, ми бачимо, що якщо 1 Гц, то надзвичайно низький рівень шуму, і можна здійснити зв'язок на дуже великій відстані. Наприклад, якщо ви знаєте Voyager станція, вона віддалилася від нас на дуже велику відстань, має потужність передатчика 25 Вт, і ми її можемо приймати завдяки тому, що вузький канал зв'язку. Ну і ще хочу сказати, що зараз вийшли такі мікросхеми Long Range Radio, це буквально 5-10 років тому такі з'явилися, може, 10, у яких полоса 1 Гц, може, 2, і потужність дуже мала, ну, вони можуть здійснювати зв'язок на відстань сотні кілометрів з дуже маленькою потужністю. Це карманний прилад, який може прямої видимості здійснити на дуже великій дистанції цифровий зв'язок. Тобто ми бачимо, що чим вужче полоса, тим краще. Я тепер подивимося на реальну характеристику спектральну, яку я виміряв. Це характеристика зразка попередньо, який показував шум на зразку. Якщо подивитися спектр цього шуму, ми можемо побачити такі речі. Чорна лінія, цей зразок знаходився в магніті надпровідному. Чорна лінія – це без магнітного поля, червона – з магнітним полем. 10 Тесла – це велике магнітне поле, наведене на зразок. Тобто чорна лінія, ми бачимо, який це шум спадає, що це, бачите, одиниця на F. Тобто це одиниця на F. Флікер шум такий, да, який зустрічається, і далі він переходить у шум тепловий. Тобто в електрониці ми от зустрічаємося з двома такими шумами до 100 Гц. Це у нас флікер шум, да, і потім в тепловий переходить. Далі густина шуму дорівнює константі по кілогерц. Що ми тут бачимо? Є там на якихось частотах особливості. Це 50 Гц, бачите? Частота – це такі перешкоди, які робить нам наша енергетична система, да? Ось 50 Гц. Ну і, звісно, деякі з'являються перешкоди в зв'язку з роботою магніта і електроніки, яка пов'язана з магнітом. Тобто, треба навчитися оцінювати всі ці шуми і в ідеалі отримати дуже низький поріг. І це дуже важко щось вимірювати, коли ваші шуми перевищують сигнал від ваших зразків. Дуже важко. Тому який висновок можете зробити слайду, що є, ну, більш доцільно вимірювати на більш високих частотах, ну, різні речі, тому що там шум менше. А вибачте,
Тут децибели це відносно просто максимального рівня. То це Арбітер юніт, це така натягнута величина. Тут нема такого прям прив'язки до чогось. Прив'язки. Оце відносно все. І просто продемонструвати, що два типи шуму в реальних умовах завжди не є. Так, як боротися з цими речами? Для цього придумали метод синхронного детектування. Метод синхронного детектування. Чули колись про це, мабуть, перша річ, яку потрібно знати експериментатору, а мабуть, друга. Перша це під контролер, а друга це метод синхронного детектування. Чим він хороший? Тим, що він може детектувати сигнали, які значно менше, ніж рівень шуму. Тобто ви зазвичай не бачите цього сигналу, але завдяки цього методу можна витягнути цей сигнал. Давайте роздивимося приклад. Наприклад, у вас є сигнал 10 нановольт і полоса на частоті 10 кГц. От якщо ми візьмемо дуже хороший підсилювач, ми отримуємо його вхідний шум 5 нановольт на корінь з герц. 5 нановольт. Це з документації просто взяти. І ширина полоси у нього 100 кГц. Якщо ми підсилимо цей сигнал 1000 раз за допомогою цього підсилювача, то ми отримуємо 10 нановольтний сигнал перетворився в 10 мікровольтний, але шум у нас вийде, тут є розрахунок, при шум вийде 1,6 мілівольти. Бачите? Тобто, якщо у нас спочатку було 10 нановольт сигнал, ми його не побачимо, тому що у нас шум перевищує значно цей сигнал. Що б ми не робили, як би ми не підсилювали. Тому звісно, треба фільтрувати. От тут приведений приклад фільтру, у якого добротність 100. І у нас виходить, що також розрахунок проведений, і ми отримуємо тут 50 мікровольт. 50 мікровольт за рахунок того, що ми зменшили полосу. Зменшили полосу і зменшили шум тим самим. Але все рівно це більше, ніж наш сигнал. Ну і якщо ви використовуєте фазовий детектор, ми можемо за допомогою фазового детектора отримати полосу 0, ну якісь там мілігерця, отримати от мікровольти шум значно менше, ніж рівень нашого сигналу. Тобто, як це робиться? Як можна отримати таку полосу? Ну, тут дуже на вигляд складна, але насправді проста річ. У вас є на зразок подається синусоїдальна напруга, якась синусоїдальна напруга, яка має частоту омега, ось. І субфази сігма. Також ми з цього ж генератора беремо цей самий сигнал. Ну, тут приведений загальний вид, коли у опора, це називається опірний сигнал. Опірна сигнала також є своя частота, свій з двох фаз. Тепер ми беремо, перемножаємо дві ці синусоїди, перемножаємо одну на іншу, отримуємо такий вираз, дві амплітуди перемножаються і два синуса перемножаються. Ну, це просто два вирази. Якщо ви візьмете тригонометричну формулу, подивитесь добуток синусів, то отримуєте таку річ. Одна друга там, косинус, різниця різних частот, плюс різниця фаз. Ну і тут косинус сума частот плюс різниця фаз. Якщо у нас ці дві частоти однакові, то ми отримаємо
отримуємо таку напругу, ну, два добутка, ну, два члени отримаємо. Один на подвійній частоті, отут омега, два омега, тому що однакові частоти, і в цьому випадку нулю дорівнює суму, тому ми тут отримуємо лише косинус різниці фаз. Тобто ми отримуємо, перемножаючи дві синусоїди, ми отримуємо однакові за частотою, але різними за фазами. Ми отримуємо просто синусоїду на удвоєній частоті і плюс якусь постійну складову, яка пропорційна у нас різниця фази двох цих речей, різниця фази. Давайте на прикладі, бо це математика, трудно розуміти це. Розберемося на прикладі. Ось у нас тут якась синусоїда, ось вона помножена на якийсь шум, який, ну, амплітуди 1, 3, 10. Так. На амплітуді 10 ми нічого вже не бачимо. Так, бачимо. І тепер зробимо цих сигналів, перемножаємо на опорний такої самої частоти. І що ми отримуємо? Отримуємо якийсь змінний сигнал синім позначений і постійну складову тут зеленим позначений. Бачите? Зеленим. Тобто ми навіть в умовах сильного шуму, який перевищує 10 разів синусоїду, можемо отримати постійну складову, яка у нас пропорційна напрузі на нашому зразку і різниці фаз. Але при цьому видно, що ця постійна складова падає з більшими інформаціями. Так, зрозуміло. Тому що у нас падає напруга отут. Падає напруга, падає, звісно, все. Ну, зараз подивимося далі. Чому у нас відбувається тут, я казав, що можна досягнути дуже вузьку полосу. Дуже вузьку полосу. Що у нас відбувається, якщо у нас перемноження відбувається однакових частот, але різних за фази. Тут дві синусоїди, однакова частота, різна за фази. У нас є постійна складова зелена, да, і подвійна частота. Подвійна частота. Бачите, да? Якщо у нас перемноження двох різних синусоїд з різними частотами, то у нас відбувається синя це перемножена змінна компонента і постійна складова відсутня. Відсутня. Тобто будь-який сигнал, який відрізняється по частоті від опорного, буде просто знищуватись. Так? Знищуватись, постійні складові знищуватися. Тим самим ми досягаємо дуже вузьку полосу. Дуже вузьку полосу. Це як одна компонента при перетворенні. Ну, перемноження, такий ефект перемноження, так. Да, звісно, що для того, щоб постійну складову виявити, треба інтегрувати, треба накопичувати. Да. Тепер, як фазовий детектор працює? Ну, те самий метод, який я вам розповів, але перемноження у нас опорної частоти, дві опорні частоти у нас є. Одна та сама частота, але субфази на 90 градусів у другій опорній частоті. Тобто ми отримуємо при перемноженні два вирази PSD і PSD2, де у нас різниця тільки в тому, що в одному випадку косинус, в іншому синус. Косинус-синус. Далі ми косинус-синус, якщо відношення візьмемо, тобто два перемноження робиться на опорну частоту здвинути по фазі на 90. Якщо ми поділимо, наприклад, одне на інше, ми отримаємо тангенс різниці фаз. І можемо знайти, ну, ці скорочаться, всі амплітуди скоротяться, ми отримаємо чистий тангенс різниці фаз. Тобто знаходиться тангенс різниці фаз, а коли знайдемо тангенс різниці фаз, то можна вже, і знаєте опорну
амплітуду, можете знайти і амплітуду вашого сигналу. Тобто таким чином ви знаходите і різницю фаз між вашим сигналом і опорним, а також і амплітуду. Ну, це в двох координатній системі виражається таким чином: x, y, і одну на косінус умножаємо різницю фаз, другу на синус. Або амплітуда сигналу визначається, звісно, виразом просто корінь. Тобто, це у нас виходить, вимірюємо комплексний сигнал, коли вимірюємо і фазу, і амплітуду. Як це все робиться насправді? Значить, у нас є сигнал, який ми вимірюємо, потім два міксера, один на один іде плюс 90 фаза, на інший пряма фаза, і два фільтри низьких частот, і аналог справи перетворення X, Y, все просто. Все просто. І для цього от є такий замечательний прибор, класичний Стенфорд SR830, це Локін амплифайер, який виконує ці функції, він міряє. У нього є генератор встроєний для того, щоб опорний сигнал робити. З цього генератора можна запустити на зразок сигнал і вимірювати напругу зразка. Ну, тут блок схема цього генератора. Теж нічого такого складного, те саме перемноження двохфазове і вихід зразу на X, Y канал або на амплітуду. Ну, я, до речі, цим Локін амплифаєром завжди користуюся, мені дуже подобається. Так, тепер давайте розглянемось на практиці. Десь якась у нас є характеристика, вольтамперна характеристика, пряма лінія майже, да? І в ній якісь ефекти промодуліровані, але ми їх не бачимо. Ми можемо пряму вольтамперну характеристику поміряти і взяти, наприклад, диференціал взяти напруги до струму програмним способом. Програмним. Ми отримаємо таку штуку, бачите, це синій. Тобто нічого не видно, тому що досить великі шуми, ми нічого не побачимо. А якщо скористатися Локін амплифайером, да, як називають його, тобто методом синхронного детектування, то ми отримаємо цю производну саме в такому вигляді. Тобто тунельний якийсь контакт, які ми не бачимо на фоні цієї лінії. Тобто у нас є резистивний опір плюс тунельний. І тунельний настільки слабенький, що ми його просто не бачимо. Завдяки тому, що ми можемо звузити дуже сильно полосу сигналу, завдяки тому, що метод синхронного детектування зразу у нас міряє фактично змінний струм. Модуляція зміна струму відбувається, фактично ми міряємо диференціал в точці. Тобто забув сказати, як це робиться. Тобто робиться невеличка амплітуда змінного струму, і далі ми зсуваємо її по нашій криві за допомогою струму зміщення постійно. Тобто ми можемо цю точку струмом зміщення зміщувати і знаходити відповідно зміну компоненту напруги. Чим цей метод Шифер добрий? Тим, що ви можете гармоніки вимірювати. Наприклад, якщо у вас сигнал генератора опорного дорівнює сигналу, який ви приймаєте з вашого зразку, тоді ми маємо першу гармоніку. Якщо ми зробимо так, що опорний сигнал має в два рази більшу частоту, ніж той, що приходить зразка, ми можемо отримати другу гармоніку. Ну і третю, так, до нескінченності. Це можна було просто взяти похідні, першу, другу, третю, але це зробити неможливо на практиці, тому що все, що зашумлено. Ну і де от на практиці дуже добре застосовувати цей метод. От ми бачимо вольтамперні характеристики такого Джезусоновського контакта. Ви не знаєте нічого про Джезусоновський контакт? Не чули? Ну, що у нього проти? Ну, не люблю, що
нульовий, так. І у нього є це такий квантовий контакт, у нього така особливість є, коли ви його почнете опромінювати якоюсь частотою, ну, тут 74 ГГц, то з'являється на вольтамперні характеристики ступенька, така, значить, така пропорційна частоті. На цьому явищі роблять стандарти вольта. Наприклад, ви можете зробити дуже чіткий квантовий стандарт вольт та дуже з великою точністю, який буде відповідати. Частоту можете точно задати і точно отримати напругу. І що ми на ці червоні вольтамперні характеристики? Це опромінений зразок, це не опромінений. Червоний опромінений 74 ГГц опромінення. Маємо ступеньку, десь сходинку на рівні 150 мВт. Так? І якщо ми візьмемо диференціальну характеристику за допомогою синхронного детектування, диференціальну, то ми отримаємо цю характеристику, яка налогована справа. Ми бачимо великі ступені, да, які повинні бачити тут провали такі, да? Великі. Але ми бачимо ще сабгармоніки, так звані сабгармоніки. Це взаємодія між собою різних ступеней, і виходять сабгармоніки. Якщо придивитися на вольтамперну характеристику червону, то дуже-дуже слабо помітні ці сабгармоніки, майже не видно. Але на диференціальній вольтамперній характеристиці це видно дуже виразливо, і ще є подвійна взаємодія гармоніки, ще менше, менше. Тут можна роздивлятися картину дуже досить довго. Ну, тут я займаюся надпровідністю, тому надпровідні такі прилади провів. Це той самий Джозефсонівський контакт, до якого прикладено зовнішнє магнітне поле, і у нього змінюється критичний струм. Чим характерний Джозефсонівський контакт? Якщо покласти магнітне поле зовнішнє по осі абсцис, зовнішнє магнітне поле, то критичний струм буде осцилювати. Так звана франкгоферська модуляція відбувається з періодичністю, з чіткою періодичністю. І часто із-за шуму це, ну, погано видно, ці осциляції. І для того, щоб їх побачити, можна просто застосувати диференціальне вимірювання з допомогою кіноамплифаєра. І ми тут бачимо дуже чітко зміни опору. Тобто транспортне дослідження зараз міряється або прямими диференціальним способом. Да? Диференціальний – це з допомогою синхронного детектування, яке дає дуже, дуже якісну картинку, дуже вузьку смугу пропускання. І тут я привів такий прилад, на якому в сучасному світі все вимірюється. Це PXI платформа. Що він собою представляє? Це комп'ютер, який натикає на кучу плат вимірювання. Комп'ютер від сервера, до якого можна під'єднатися по локальній сітці і керувати їм. Тут наведені аналог-цифрові перетворювачі, генератори, там дуже багато речей. Це схема модульна, можна докупати, вставляти комутатори різні для перемикання. Ось система вимірювання транспортних характеристик, на якій мені довелося попрацювати деякий час. Вона знаходиться в Швеції, в Альбанова центрі. Тут ми бачимо оце ціла стійка PXI вверху з платами. Ціла стійка комутаційна з підсилювачами, там все це автоматизовано, звісно. З'єднана, і вона дозволяє от отримати такі характеристики. В принципі, і ми тут так само отримуємо характеристики, звісно, не з таким масштабом обладнання, але характеристики нічим не хуже, ніж в Швеції. Чим плюс цієї
цього обладнання ще, це те, що воно повністю автономне, і ти можеш керувати з якої точки світу вимором. Наприклад, я навіть, будучи в Києві, міг проводити виміри своїх зразків, які я залишив і не встигав поміряти, залишив обладнання. Приїхав в Київ, спокійно собі ще тиждень-два доміряв. Ну, в принципі, це я так вкратце вам сказав. Транспортних вимірів може бути. Цілі транспортних вимірів можуть бути дуже різні, але все виміряється таким от способом, або прямим, або за допомогою фазосинхронного детектування. Отримуються вольтамперні характеристики, або опір, якщо лінійна якась річ, як резистор, який змінює свою опір з температурами. І таким чином ось відбувається транспортні виміри. Тобто можна більш докладніше на якусь тему розмовляти, але це загалом я там спробував розказати про стан речей. Сподівалось питання ще. Можете мається на увазі ні, транспортне вимірювання це мається на увазі, що у вас є якийсь об'єкт, і ви робите транспорт носіїв заряду. Це може бути електрони, дирки, все, що завгодно. На півпровідниках дирки. Електронні пари, все, що завгодно. І дивлячись, який відгук при протіканні носіїв заряду через ваш об'єкт, ви якісь висновки робите. Висновки просто. І як я показав, що транспортні вимірювання пов'язані навіть з теплопровідністю. Навіть з теплопровідністю, та з чим завгодно. З магнітним полем, там, з чим завгодно. Тобто зв'язків багато. Дивлячись, що ви шукаєте у своїх експериментах. Мені цікаво з Лукіном Кліфайером, а чи можна спробувати от, власне провести те саме перетворення з перемноженням сигналів середнім те саме тільки в циклі вже перетворити до спочатку Так, перемноження сигналів, все вірно, ви кажете. От дивіться, це Лакін ампліфайер, Стенфордський Лакін ампліфайер. Тут є така приставка DSP, видиш? Не DSP. ждал сигнал просто. Да, Digital Signal Processor. Насправді він це робить в цифровому вигляді, звісно. Да. Ясно. Як же? І це, ну, у нього по цій причині невелика частота до 100 кГц. Він працює всього-навсього. Але є плати FPGA, якщо ви знаєте FPGA-плати, вони здатні навіть на гігерцевих частотах перемножати. Але все-таки, все-таки, якщо вам треба дуже великі частоти, це все-таки аналогові перемножувачі. Вони працюють і 20, і 100 Гц аналогові перемножувачі. Наприклад, є такий прилад, як Network аналізатор, да? Якщо ви знаєте, це аналізатор NVC ланцюгів, ну, кіл, точніше, кіл, аналізатор NVC ланцюгів, тобто у нього є генератор, є якийсь прийомник, і він також фазочутливий, там є перемножувач, але аналоговий, тому що частоти досить високі, там до сотень гігерц. Там все аналогове зроблено. Поки що не можна перемножати сигнали більше, ніж є герц частоти. Навіть сучасний комп'ютер він не може перемножати такі, ну, сигнали частотою герц неможливо. Це хіба записати і потім вже не перемножувати і передати дані. Написати багато даних. Це, да, це
Теж. Ви тут просто накопичуєте дані там за секунду, да, накопичуєте, це у нас одне число за секунду. Так, якщо та велика, вам прийдеться дуже багато накопити. Дуже багато. Так що і всі, до речі, всі ці системи, які я кажу, це, звісно, всі цифрові системи сучасні. Вже давно на низьких частотах ніхто не працює в аналогі, всі цифри перемножаються. Там спеціально для цього процесори робляться, які перемножають. Це вони дуже швидкі. Це не просто там якийсь Intel або цей AMD процесор. Ні, це спеціалізовані мікросхеми, які роблять перемноження в реальному часі. Спасибо. Да, так. В реальному часі перемножають. Так, ну що, будемо закінчувати тоді. Де тут? І запис до ПДЦ. От, ні, з центру, стоп рекординг.